22 жовтня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Світомєрова. Вітаю вас. 267 інфікованих та ще 4 померлих в окупованому Криму. Черговий добовий рекорд виявлених випадків COVID-19. Окупаційна влада на чолі з її очільником Сергієм Аксьоновим судомно приборкує епідемію, але без успіхів. З одного боку дозволили відвідувати кафе та ресторани без масок і в той же час не відпускають школярів на канікули. Аксьонов вирішив, що діти вештатимуться вулицями і розноситимуть недугу. Відтак безпечніше залишити їх у школі. А в Росії вже готуються до масової вакцинації, причому вакциною власної розробки. На темі пандемії там влаштовують пропагандистські шоу і розповсюджують брехні про буцімто черги з усіх країн по російський антиген «Спутник». Фахівці ж називають його небезпечним і недослідженим, а правозахисники вважають, що Крим може стати дослідним майданчиком для окупантів. Подробиці далі у сюжеті. Лікарні переповнені, а хворих розміщують навіть в санаторіях. Окупаційна влада Криму шукає, де вкладати нових інфікованих, а минулої доби додалося ще 267 людей. Ще 4 померли. В чергах на прийом до лікаря люди ледь не б'ються, а всі корпуси 7-поверхової 7-ї міської лікарні Сімферополя заповнені вщент. Зараз зі столиці Криму хворих часто везуть до Керчі, Джанкоя та інших міст. Совсем недавно был случай, когда вызвали скорую помощь, и скорая помощь приехала в Симферополь за 100 километров из Советского района. Это говорит о том, что загруженность машин скорой помощи велика, и, соответственно, это говорит о тех масштабах инфекции в Крыму. По наблюдениям, только в 7-й горбольнице на каждом этаже, как минимум в день, умирало от 3 и более человек. То есть это говорит о том, что все-таки оккупационная власть скрывает те реальные данные. За планом окупантів від епідемії їх рятуватиме «Спутник-5». Це так звана російська вакцина, якою хизувався сам володар Кремля Владимир Путін. Назвав її першою у світі і запевняв, що вколотися встигла навіть його донька. Крім «Спутника», Путін заявив про розробку ще 2 російських вакцин та додав, що в черзі за нею стоїть ледь не півсвіту. Але розпіарений пропагандистами препарат може виявитись страшнішим за сам вірус. Про це, зокрема, написав співробітник Російської академії наук Олександр Кудрявцев. Есть вакцины такие пептидные от ящура, которым скот колят миллиграммовыми количествами антигена. Ну, типа, если подохнет, не страшно. Главное, чтобы заразу не разносил. Но никому в здравом уме и доброй памяти не придет в голову колоть вот это людям. Оказывается, пришло. Вже з початку грудня цим антигеном хочуть обколоти не лише Росію, а й окупований Крим. Втім, медики вважають це абсурдом, бо вакцина, яка створювалася на швидкоруч за 2 місяці, досі не пройшла повну перевірку. Вакцина пройшла дослідження на хомячках, якісь попередні зовсім етапи взагалі її токсичності були перевірені, а не ефективності. І тому дійсно те, що відбувається зараз з вакциною, якщо це дійсно відбувається і її зараз почали застосовувати, це є просто експеримент. Це як 3-я клінічна фаза, але без належного наукового і клінічного супроводу. Це просто міжнародний скандал. Такі досліди на мешканцях окупованого Криму – чергове порушення їх прав. Впевнений колишній постійний представник президента України в Криму Борис Бабін. Тому якщо окупаційна влада врешті наважиться на примусову вакцинацію, люди можуть звертатися до суду. Крымчане не могут быть жертвой любых биологических экспериментов. Это запрещено Римским статутом Международного уголовного суда. Если мы видим ситуацию, когда действительно принудительно привитых возникают какие-то проблемы, это основания для обращения в международные инстанции, поскольку крымчане не давали своего согласия российской власти на такие манипуляции, они защищены Женевскими конвенциями.
Приборкати стрімке поширення коронавірусу не виходить, а окупаційний уряд вирішив скасувати осінні канікули для школярів. Зокрема, так званий голова Криму Сергій Аксьонов вирішив, що саме діти розноситимуть вірус, а не росіяни, які масово ховаються від карантину на окупованому півострові. Владислав Стужук, Заман, АТР. Вже 7053 нових випадки COVID-19 за добу в Україні. 116 пацієнтів померли. Найбільше нових хворих зафіксовано у Києві, Харківській та Одеській областях. Тим часом суворого карантину в Україні запроваджувати не планують. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю 4 телеканалам. Він переконаний, що такі обмеження можуть повністю зупинити економіку. Крім того, президент анонсував виробництво української вакцини від коронавірусу. Її розробкою займалися більш як півроку, а нині її тестують. А у Міністерстві охорони здоров'я дали поради, що робити, аби не було сплеску ковід після виборів, які відбудуться цієї неділі. Так, члени виборчих комісій та ті, хто забезпечує організацію місцевих виборів, мають проводити дезінфекцію на дільницях та регулярно провітрювати їх. На вході необхідна розмітка, яка повинна забезпечити дистанцію 1,5 метри між людьми. Окрім цього, міністр охорони здоров'я розповів, як проголосувати тим, хто зараз на самоізоляції. В нас є виборці, які підлягають самоізоляції. Це люди, які або хворіють амбулаторно, або є контактними, вони перебувають на самоізоляції. Обов'язково до 20-ї години п'ятниці, тобто завтрашнього дня, ви повинні повідомити виборчу комісію, що ви перебуваєте на самоізоляції, що ви хочете проголосувати на дому. Для цього вам треба в тому числі надати медичну довідку, яка це підтверджує. Цю медичну довідку можна взяти у свого сімейного лікаря. Колишнього політв'язня Володимира Балуха виписали з лікарні. Попереду на нього чекає реабілітація. Про це повідомила активістка-переселенка з Криму Наталія Лютікова. Напередодні з'явилися перші фото Володимира Балуха з лікарні. На світлинах він був у неврологічному відділенні лікарні швидкої допомоги в оточенні лікарів та друзів. За інформацією лікарів, у Балуха позитивна динаміка, він виконує реабілітаційні вправи. Новий день Володя розпочне з реабілітації, підготовки до відновлення. Найближчі місяці його чекає багато вправ, професійне лікування в одній з найкращих клінік країни. І я переконана, повне одужання. Екс-політв'язня Кремля Володимира Балуха побили у ніч на 8 вересня. Він був шпиталізований у важкому стані. Йому зробили операцію на голові. Балух довгий час перебував в реанімації, але поступово його стан покращився і 12 жовтня його перевели в нейрохірургію. Нагадаємо, 19 вересня Дніпровський районний суд заарештував на 2 місяці підозрюваного у заподіянні тяжких травм Володимиру Балуху. За інформацією столичної прокуратури, це 32-річний житель Київської області. Загострені на Донбасі. Окупанти 7 разів порушили режим тиші. Сили ООС вперше за довгий час були змушені відповісти вогнем на ворожі обстріли. Бойовики гатили по наших позиціях зі стрілецької зброї та гранатометів. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає, зазначили у штабі ООС. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї неподалік населеного пункту Лебединське. Ще 2 факти порушень режиму припинення вогню зафіксовано у передмісті Авдіївки, де в обідній та у вечірній час ворог застосував гранатомети різних систем. У районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ» у вечірній час доби противник зі стрілецької зброї вів обстріл позицій об'єднаних сил поблизу населеного пункту Артема. Аби придушити вогневу активність ворога, зберегти власне життя і здоров'я, наші воїни відкрили вогонь у відповідь, що змусило противника припинити обстріл. Росія має припинити всі незаконні археологічні розкопки та земляні роботи на території Альмінської долини та в місті Севастополь. Міністерство закордонних справ України заявило рішучий протест Російській Федерації. Дипломати наголосили, дії археологів в окупованому Криму порушують міжнародне право і законодавство України. У вересні стало відомо, що на окупованих територіях Севастополя та Автономної Республіки Крим в рамках так званого історико-археологічного проєкту «Крим-Севастополь-2020»
розпочнуть розкопки з метою пошуку останків російських, французьких і англійських солдатів, які загинули під час Кримської війни. Але міжнародне законодавство передбачає, що у випадку збройного конфлікту держава-окупант повинна утримуватися від археологічних розкопок на окупованій території. Відповідно до положень Конвенції про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту від 14 травня 1954 року Російська Федерація як держава-окупант повинна поважати культурні цінності, розташовані на тимчасово окупованій території України, а також вживати необхідних заходів для їх збереження. Окупанти в Криму систематично порушують Конвенцію про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту. Так, нещодавно вони розкопали стародавнє поселення часів Золотої Орди Аджієль, яке існувало з 14 по 18 століття. Його знайшли під час будівництва водогону біля села Новомиколаївка. Окупанти вже розкопали більше 4 тисяч квадратних метрів околиць і дослідили господарські ями пізньосередньовічного часу. А знайдені об'єкти поставили на облік у Росії. Майже 1500 абітурієнтів з тимчасово окупованих територій Криму і Донбасу вступили до українських вишів у 2020 році. Це майже на третину менше, ніж минулого року. Про таке повідомила заступниця міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Інна Голованчук. За її словами, станом на кінець серпня послугами освітніх центрів Донбас Україна скористалися 1008 вступників. Ще 321 абітурієнт скористався програмою Крим-Україна. Скорочення абітурієнтів з окупованих територій пов'язано з карантинними обмеженнями через пандемію коронавірусу, а також обмеженнями, впровадженими окупантами щодо перетину КПВВ, вважає Інна Голованчук. Разом із тим, кількість вступників цього року ще може зрости, адже Міністерство освіти та науки України продовжило вступну кампанію для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій України до 23 жовтня. Наші подальші кроки – збільшити кількість абітурієнтів з тимчасово окупованих територій, які вступають в заклади освіти, що розташовані на контрольованих урядом України територіях, а також створити платформу для цієї амбіційної та активної молоді. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а у 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!